він за три, отак він, він за три. Може, тримає знач. Має. Немає. Ну, пустий, справа. От, власне, смотри, якщо він тримає око. Не може. А, хорошо. Я ж в Русі? Так. Тоді можна в Русі, постійно в Русі. Якщо він тримає коло себе, то він тримає. О, це не так важко. Не може. Все равно сейчас, чтобы вы это мяч руками не тримали. Так, вот. Думаю, так можно, так.